Зазначений проект бюджету це перший та чесний бюджет столиці за багато років. На сьогоднішній день ми вперше презентуємо його громадськості, а не депутатам та чиновникам. Проект бюджету та програма економічного та соціального розвитку, прошу звернути увагу, готувався в дуже складних умовах. Ми знаємо про ті події, які відбуваються в країні, отримуємо кожен день інформацію, військові дії, економічна, енергетична криза, на жаль, негативно вплинули на доходи та видатки бюджету. Ми підготували реалістичний документ, в якому збережений соціальний стандарт киян. І в першу чергу хочу звернути вашу увагу незаможних верст населення. У цьому році на соціальний захист киян буде спрямовано 3,6 мільярда гривень, що майже на 40% більш, ніж було в попередньому році. Обсяги фінансування за програмою «Турбота» збільшені вдвічі. Зокрема, з цією програмою буде виділено необхідні кошти на виплати матеріальної допомоги киянам, учасникам антитерористичної операції, в тому числі заплати жилищно-комунальних послуг, лікування, поховання, а також надання матеріальної допомоги членам сімей загиблих героїв. Незважаючи на всі складнощі, ми також знайшли можливість забезпечити фінансування освіти та охорони здоров'я, оплату праці лікарів та педагогів. Хочу звернути на одну важливу річ. Муніципальні надбавки до заробітної плати вчителів та лікарів будуть збережені. Учні пільгових категорій з 1 по 12 клас будуть забезпечені безкоштовними обідами. Ми вже підписали відповідне розпорядження. В проєкті бюджету закладено 100% фінансування закупівлі медикаментів для важкохворих киян з урахуванням вимушених переселенців. Ганебні випадки минулого року з дефіцитом та невчасними поставками ліків не повинні повторитися в цьому році. Ми не один раз піднімали питання бюджетної децентралізації. І ми добились певних зрушень спочатку відповідних реформ. Так, державний бюджет України на 15 рік, який прийнято на новій податковій базі, передбачає запровадження місцевих податків і зборів, надходження від яких будуть повністю залишатись в місцевих бюджетах. Вперше у проєкті бюджету столиці закладені доходи від податку на нерухоме майно, транспортного податку, плати за землю, акцизного збору. Крім того, 10% від податку на прибуток підприємств буде залишатися в столичному бюджеті. Бюджет Києва продовжує знаходитись в значній залежності від державного бюджету і формується базуючись на положеннях і нормах, сформованих Верховною Радою. Ми намагаємось збалансувати бюджет в рамках наявного фінансування і існуючих правил. Ми змушені реалізувати ряд непопулярних рішень уряду
Проте ми доклали всі зусиль для того, щоб зберегти соціальні стандарти, до яких звикли кияни. Ми намагаємось зменшити податкове навантаження там, де цього дозволяє закон.